До дня Івано-Франківська залишилися лічені дні. А от чи готове місто до учнів святкувань, його керівництво перевірило особисто. Мерія запевняє, все має бути на найвищому рівні. І святкові заходи, і благоустрій, і прибирання. Представники міськвиконкому відвідали головні локації святкування 356-ї річниці Івано-Франківська. Основне – це підготовка до Дня міста, тобто центральна частина міста. На жаль, не встигли багато робіт зробити, тобто особливо площу Міцкевича, Лесі Українки. Ну, але останні приготування, останні такі роботи, які потрібні зробити для того, щоб місто привести до належного порядку. Подивилися, що зроблено, намітили, також визначили на вокзалі пріоритетну зону, яку треба зробити, і передбачили кошти, центральний вхід. Завжди є якісь певні недоліки, хтось сміття викинув собі з хати, виніс замість контейнера в урну. Хтось собі десь там траву не скосив, десь комунальні служби так само ще мали би допрацювати, тому що є моменти, десь не прибрано десь чи тротуар, чи там якісь є зламаний стовпчик і так далі. От такі всі дрібні деталі ми зараз усуваємо. Так само покос трави, які ми вже бачимо, що трава почала активно рости. Тобто цю роботу ми розпочали, але будемо знову ж таки продовжувати. На жаль, є такі, знову ж таки, виявили акти вандалізму, знову зламані деревця на вулиці Лепкого. То їх так само треба буде зараз витягнути, чи подивимося, можливо, можна його буде нащепити пізніше. Належне функціонування громадського транспорту край важливе для розвитку туризму Івано-Франківську. Тим паче цими вихідними місто зустрічатиме чимало поважних гостей. Я би сказав, що сьогоднішній рейд показав, що досить непогано забезпечено рух громадського транспорту, як і автобусного, так і тролейбусного. Тому що інтервал руху в середньому від 8 до 12-15 хвилин. Це в час пік досить хороший інтервал. І як ми ходили, перевіряли, обстежували зупинки, пасажирів на зупинках немає багато, які в процесі очікують. Івано-Франківці діляться власними спостереженнями щодо благоустрою. Зміни сильні. Дуже гарно зробили колоплази, вся Галицька, двори. Ну все дуже гарно, лише найгірший вокзал. Тут місто, люди повинні гарно приїхати, подивитися, а тут надзвичайно, ніхто за цим не дивиться. У парку бачите, яка ситуація, бомжі, люди би хотіли прийти, посидіти. Я не кажу проти бомжів нічого, але вони не мають кидати мусор на цей, вони можуть теж бути культурні, вони ж не якісь там невиховані люди. Наразі в Івано-Франківську тривають останні передсвяткові приготування. Всі виявлені прогалини під час вранішньої перевірки чиновники обіцяють виправити вже найближчим часом.